Час новин. У студії працює Марія Котенко. 12 дітей за цю добу народилося у Тернополі. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 8. Це 5 хлопчиків і 3 дівчаток, повідомила чергова акушерка Оксана Острожинська. У перинатальному центрі матері і дитини народилося 4 діток. Це 2 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила медсестра Наталія Ятищук. Сьогодні через ремонтні роботи буде тимчасово припинено електропостачання в окремих житлових будинках Тернополя. Із 9 до 14 години за адресою вулиця Далека, а до 17 години за адресами вулиця Братів Бойчуків 7, 8, 10, 13 та 15, розповіла прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Обласні змагання «Найсильніший пожежний рятувальник Тернопілля» стартують сьогодні у Тернополі. За звання «Найсильнішого» змагатимуться близько 200 учасників у складі 21 команди, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Обласні змагання пожежників-рятувальників за світовим форматом Firefighter Combat Challenge. Урочисте відкриття заходу відбудеться в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Тернопільській області за адресою місто Тернопіль, вулиця Лесі Українки, 6, о 8 годині 30 хвилин. Запрошуємо усіх бажаючих відвідати змагання та повболівати за сильних і відважних рятувальників. Близько 350 скам'янілостей до історичних часів експонують на виставці «Із глибини віків» в обласному краєзнавчому музеї. Серед них – трилобіти, краби, молюски, зуби динозаврів і відбитки папороті. За словами заступниці директора Тернопільського краєзнавчого музею Наталії Чеканової, ця палеонтологічна експозиція із приватної колекції тернополянина Олександра Сталеного. Бачила виставку наша знімальна група. Олександр Сталенний показує краби та молюски з кар'єру у селі Максимівка Збаразького району. Каже, їм близько 20-25 мільйонів років. Назвали моїм прізвищем Аетра Сталенний. Так само є Геліотіс, який теж новий вид, я не йшов, теж науковці назвали. Так само Діодора. Теж. Це є червоногі молюски. Олександр Сталений за фахом художник. Палеонтологією займається близько 20 років. Брав участь у розкопках в Україні та за кордоном – Польщі, Чехії, Швеції. Розказує, як обробляє знайдені експонати. Препарується є хімічним способом, а є фізичним, тобто механічним. Механічним то просто береш там чи шило тоненьке якесь чистиш, чи є такі от професійні пневмоударники, якими вичищаєш ці всі зразки. Так само хімічним способом це просто береш оцет звичайний, і в оцет кидаєш, і воно пісочок розчиняється, і сама раковина вона зберігається. Буває таке, що порода м'яка, допустимо, тут це вона м'ягенька порода, а є порода, де дуже тверда, і там препарація дуже важка, дуже тяжко вона піддається. Заступник директора Тернопільського краєзнавчого музею Наталія Чеканова розповіла, на перевезення експонатів витратили тиждень. Пізніше ми хотіли їх представити таким чином, щоб це було зрозуміло як і науковцям, так і студентам і учням. Тобто ми в періодиці історичній, отак періодично, хронологічно правильно виставлені вони. Це досить унікальні зразки, які, якщо вивчати палеонтологію, можливо, деякі з них є в одиничному варіанті навіть не тільки на Тернопільщині, а в усьому світі. В інтерактивній зоні виставки працівниця музею Антоніна Баран демонструє, як відбуваються палеонтологічні розкопки. Ми починаємо, як справжні палеонтологи, шукати якусь скам'янілість у пісочку. Ось показується частинка. Якщо ми гарно розгортаємо пісочок, помаленьку розгортаємо, щоб не пошкодити. Ми вже тут зможемо її дістати. Це морський їжак. Мирослав Сивий, який завідує кафедрою географії Тернопільського педуніверситету, уже оглянув виставку. Зібрані
надзвичайно цікаві, добре збережені зразки викопної фауни і флори з різних місць, з різних точок нашої планети. Цікаво не тільки просто подивитися, як виглядає той чи інший зразок, але знати, де він знайдений, в якому місці, в якому осадовому шарі, щоб визначити його вік. Це для геологів цікаво. Це цікаво для палеогеографів, тому що вони по цих організмах відтворюють обстановку, в якому жив той чи інший організм. А вони потім реконструюють умови на певну територію, в певному регіоні. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Виставка «Із глибини віків» діятиме у Тернополі до 18 вересня, повідомила Наталія Чеканова. Такими були новини «Файного ранку». З вами працювала Марія Котенко. На все добре.